кардинально змінити не лише гардероб, але й життя. На це наважилась тернополянка Ольга Вінницька. Говорить, з дитинства любила підбирати вбрання. У мене лялька мала дуже багато різного одягу, тобто весь мамин одяг, сестри, бабусі, він був весь знищений. Розваги залишилися в минулому, Ольга стала юристом. Кар'єра йшла вгору, але інше, потаємне бажання жевріло в душі жінки. Як і в дитинстві, їй хотілося створювати образи. Коли я просто звільнилася з посади начальника юридичного відділу, сказала, що все, я сьогодні стиліст, найближчі друзі, там батьки не підтримували такого. Однак я вирішила, що я спробую. Ольга пройшла спеціальне навчання і стала шоперкою. Шопер – особистий асистент з покупок та консультант з вибору гардеробу. Виглядати стильно, не витрачаючи при цьому левову частку бюджету, реально, каже Ольга. У мене є для вас суперкрутий рецепт. Візьміть за основу костюм. Це може бути, наприклад, знову ж таки, візьмемо ми костюм з штанами. Це може бути і костюм з шортами, костюм з спідничкою. В повсякденному житті я вдіваюся переважно в джинсах, а на свята я би собі придбала такий образ. У гардеробі достатньо мати 5-7 речей, які можна вдало поєднувати, радить стилістка. Ідеальний варіант для будь-якої модниці – сукня, яка може виконувати роль як цілого комплекту, так і можна носити, наприклад, як кардиган. Хочеться більш індивідуальності, більше душі, більше, щоб люди йшли від свого внутрішнього. Не гнатися за модними трендами, а віднайти свій стиль, радить Ольга. І це під силу кожному.